Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Про перспективи розвитку ситуації та подій в Україні через контекст рішень Верховної Ради та міжнародні заяви. Ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України, представником блоку Петра Порошенка Верховній Раді Валерієм Пацканом. Я вітаю вас в нашій студії. Нашу розмову я хочу побудувати на плані дій, який був заявлений Торбьорн Ягландом, секретарем Ради Європи. Як мають розвиватися події в Україні? За його баченням, що для України є три акценти, на яких зараз має зосередитись як влада в Україні, так і парламент. Одне із цих – це незалежна судова реформа і конституція до кінця цього року. Зрештою, там називається навіть конкретна дата – до жовтня місяця. От реальність таких перспектив для України, от як ви аналізуєте, це можливо взагалі? Ну, на 100% з вами хочу погодитись, що те, що буде відбуватись в Україні, буде залежати в більшій мірі від нас, від депутатів Верховної Ради, від парламенту українського і від дій уряду. Ми в першу чергу повинні зрозуміти, що Україні треба не лише декларувати, боротись з корупцією, а це треба робити. Якщо Україна не перейде в період реформ, тобто якщо ми не почнемо робити реформи, ми не зможемо, на превеликий жаль, ні виграти війну, ми не зможемо ні вгамувати ту економічну ситуацію, яка є вкрай неприйнятною для у нас зараз всередині країни, і ми не зможемо тоді сподіватися на міжнародну підтримку світову, європейську. Одним із ключових заходів цієї роботи – це є все-таки робота судової системи гілки влади, тому що всі ми чітко знаємо, що в Україні, як і в іншому демократичному суспільстві, є три незалежні гілки влади. І вони повинні бути незалежні. І хто б не ставав президентами, парламентарями, виконавчої гілки влади повинна відбуватись поділ на судову, виконавчу і законодавчу гілку влади. В контексті судової реформи був ухвалений і президентський варіант документу про право на справедливий суд. От, зрештою, це, можна сказати, такий перший і суттєвий крок в реформуванні судової влади. Залишилися і ще прокуратури на рівні реформи прокуратури, далі ще моменти, які пов'язані з загалом суддівським корпусом, з призначенням відповідних органів і формування навіть Вищої ради юстиції, яка також залежить від парламенту. Ну, 100% за нами будуть дивитися за двома моментами, за двома аспектами, відслідковувати, як ми виконуємо, по-перше, закон про прокуратуру, як він буде впроваджуватись. Ми чітко знаємо, що з квітня ми повинні перейти на новий закон, який був погоджений міжнародними інституціями, тою же Венеційською комісією, і дуже багато було різних тлумачень, бачень по закону про прокуратуру, але він прийнятий, його треба просто неухильно виконувати. Наступне – це судова гілка влади. Допоки ми не перезагрузимо судову гілку влади, допоки наші судді не перестануть ухвалювати незаконні рішення, і допоки не перестануть розуміти, що рішення повинні вони приймати, вчитуватись і аналізувати на підставі закону, а не їхні помічники писати їм рішення, нічого не будується в цій державі. За нами зараз дивляться, от зробить Україна крок по судовій гілці влади, чи не зробить. Є момент далі продовжувати з Україною на міжнародній спільноті спілкуватись, чи нехай сама вибирається з того, що сама натворила. Тут практично таким важливим акцентом буде і початок роботи антикорупційного бюро, якого всі очікують. Так, ми очікуємо вже, залишилось 4 кандидатури на голову антикорупційного бюро. Сподіваємося, що у нас таки запрацює. Запрацює воно в демократичному шляху і в шляху в напрямку виключно боротьби з корупцією. На цей орган дуже багато сподівань. Від нас, від парламентарів, від простого українського суспільства, від будь-кожного громадянина. Всі сподіваються, що все-таки буде поборена корупція в Міністерстві внутрішніх справ, в прокуратурах, в судах і взагалі сподівання дуже великі. І відповідне розслідування щодо вищих посадових осіб, чого раніше в Україні практично не було. Ми повинні ратифікувати Римський статут для того, щоб Україна була предметом розгляду в Гаазькому трибуналі. Міжнародного суду. Другим акцентом, яким називається у плані дії Європи, тобто як вони бачать, як можуть розвиватися події, це ефективна діюча централізація. Також важливий акцент, яким зараз активно ведеться робота в Україні. І зрештою, інформаційний підтекст проведення децентралізації – це, напевно, найважливіша складова цього процесу. Децентралізацію нормально можна буде провести після місцевих виборів. Ми
зараз повинні зробити кроки, підігнати законодавство. Правову базу. Ми повинні зараз, щоб потім, уже, коли відбудуться місцеві вибори, не змінювати, не вдосконалювати законодавство. Угу. Зараз повинні вивчити найкращі досвіди тих країн, де відбулись моменти децентралізації. І все-таки найбільш вагомі аспекти надходження до бюджету повинні залишатись на місцях. Керівники місцевих органів влади повинні розпочати цими коштами. Ми зараз маємо в Україні стрімке падіння національної валюти, ми маємо підняття тарифів, ми звідси нікуди не відійдемо. Або держава буде допомагати простим українцям. Ми маємо чіткий приклад міністра соціальної політики Павла Розенка, який прописав, спростив процедуру отримання субсидій. З 75 пунктів в опитувальнику для субсидій залишилось 15. Тобто прибрані навіть такі норми, коли говорилося, що там людина, якщо має транспортний засіб, не має права претендувати на субсидію. Mm-hmm. Зараз воно прибрано. Треба просто перейти на інший формат допомоги українцям. Місцеві влади повинні так само зрозуміти, що вони так само несуть відповідальність за те, що відбувається в державі. Кожен мер, кожен депутат місцевої гілки влади не повинен зараз керуватися виключно одним принципом. Моя хата з краю, нічого не знаю. Тут ми маємо нехай в центрі там подумають, так, а ми якось тут перечекаємо. Рада приймає, ми тут перечекаємо, дочекаємось місцевих виборів, будемо розказувати, угу, що ми всі добрі і хороші, і знову пройдемо до наступних місцевих рад. Ні, так не повинно бути. Ми маємо чіткий приклад зараз мера міста Віталія Кличка. В Києві відмінено підвищення тарифів на квартплату та прибудинкову територію. Тобто це офіційно, це розпорядження є, і це є рішення. Платіжки вже будуть без формування оцих показників? Вони без підняття. Вони залишились на такому ж рівні, як вони й були. Для соціально захищених верст населення заморожені ціни на хліб. Тобто кожен повинен зараз зрозуміти, що від нього залежить також багато, як буде відбуватися ситуація в державі. Або вона зараз спалахне і вибухне, і тоді ми можемо, на превеликий жаль, втратити нашу державу. Або ми зараз тримаємо ситуацію всіма можливими способами. Кожен мер, кожен депутат місцевої ради повинен чітко думати, що він також несе відповідальність за державу Україна. Не треба перекладати все лише на Верховну Раду, на Кабінет міністрів, тому що вони так само є складовою цієї гілки влади. Місцеві ради – це є складова депутатів, які представляють інтереси народу. Дійсно, відповідальність за життя і здоров'я людини сьогодні досить велика, і потрібно розуміти, що влада несе свою відповідальність за це і має як підкріплювати і відповідними рішеннями, відповідними діями. Чому я зараз це згадала? Оскільки саме захисту прав людини виділено окремий підрозділ, і сподівання йдуть на те, що будуть корективи і певні дії будуть зроблені. Ну, Європа сподіває, що Україна в цьому напрямку просунеться набагато далі. Зважаючи на те, що ви працюєте в профільному комітеті парламенту, найбільше питання хочу зосередити саме навколо прав людини. І там, якщо йти за підтекстами, які зазначені у плані дій Ради Європи, то там і вказується на те, що Україна має розробити, ухвалити стратегію з прав людини за стандартами ЄС. Що це за стратегія і чому її досі в Україні не існує? Це неправда, вона існує. Все-таки ще, якщо не помиляюсь, в кінці минулого року президент започаткував, угу, своїм указом розробити стратегію з питань порушення прав людини. Вона вже розроблена? Вона вже опрацьовується. Над нею, угу, працюють найкращі фахівці, правозахисники України. В нас в комітеті відбулись комітетські слухання. Ми заслухали те, що зробив уряд, Міністерство юстиції, разом з громадськими правозахисниками, з найкращими. Це і Харківська правозахисна група, і Хельсінська правозахисна група. Тобто найкращі фахівці працюють в цьому напрямку. Долучені були максимально всі, хто мав можливість долучитись. Зараз ми зупинились на найбільш ключових аспектах цієї стратегії. Передали її знову до адміністрації президента. Зараз там буде створена робоча група, до складу якої, напевно, буду я входити до цієї робочої групи, щоб вже відпрацювати кінцевий варіант стратегії. Моя пропозиція, і вона була підтримана нас на комітеті, що ця стратегія повинна ухвалюватись у Верховній Раді. Стратегію ми приймаємо тобто для людей. Тобто надати статус відповідний так, цьому документу. Ми повинні прийняти у вигляді закону, якого буде подавати президент. Якщо ми говоримо про стратегію з питань прав порушення прав людини, то
депутати, кожен повинен вчитатися в цю стратегію. Це стратегія і для них, і для нас, тобто для депутатів, і не порушувати самі права людини, і дотримуватись, і сприяти всебічно, щоб ці права не порушувались. Це буде декларативний документ, який буде передбачати бажання держави створювати відповідні умови для того, щоб дотримувалися права людини, чи це буде стратегія, яка буде передбачати конкретні кроки, конкретні дії, конкретні рішення, терміни? От як буде виглядати сам цей документ? Ну, я називаю цей документ як мала конституція. Може, це трошки перебільшення, але це мала конституція, яка буде проголосована в парламенті, а потім буде передана до уряду, і уряд буде повинен у себе на засіданні уряду розробити план заходів, план дій щодо дотримання цієї стратегії. Ми не можемо прописати в законі, в підзаконному акті або в якомусь іншому законодавчому акті, який є в парламенті, які повинні кроки здійснюватися. Тому що їх можна передбачити тисячі, мільйони тих кроків щодо дотримання прав людини. Тобто, мають бути конкретні заходи, організаційні моменти, визначити напрямки, правові документи. Так, визначити напрямки, а уряд розробить саме положення щодо дотримання стратегії, і потім ми будемо його розширювати, можливо, може скорочувати деяких аспектів. Тобто до кінця року цей документ може з'явитися вже в правовій базі України? Ми сподіваємося, що цей документ повинен з'явитися зараз, навесні. Я думаю, що це має бути квітень, тому що дуже б хотілося, щоб в стратегії було включено максимально все. Тобто і вимушені переселенці, які зараз є однією складовою нашого суспільства, це наші громадяни, і порушення тих прав, які відбуваються зараз на Сході, і питання щодо Криму. Тобто ми би хотіли максимально включити туди питання кримсько-татарського народу. Тобто не можна випустити жодного з аспекту. Зараз ми основні нариси з правозахисниками відпрацювали, ми напрацювали скелет. Зараз він буде наповнений, цей скелет, я думаю, що найближчим часом буде вже поданий до парламенту. Ви згадали дійсно важливе явище, яке з'явилося в Україні, це внутрішні переміщені особи. Якраз саме на них зроблено акцент і в плані дії Ради Європи. Що вже на сьогодні зроблено і які напрямки потрібно посилити, як на правовому рівні, так і на рівні конкретних дій? Ну, скажу вам, що на цьому тижні ще будуть внесені два закони, яких я є співавтором разом з моїми колегами, членами Комітету з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин, щодо покращення деяких моментів, аспектів щодо вимушено переселених осіб. Ну, які моменти потребують сьогодні перегляду або вдосконалення, або більш чітких? Тобто, ми зараз хочемо започаткувати все-таки в Україні, у нас повинен створитись єдиний реєстр вимушено переселених осіб. У нас так його немає. Тобто, щоб чітка база в нас Ми не можемо спланувати собі ні витрати, не можемо спланувати собі ні запити до міжнародних інститутів щодо допомоги України для вимушено переселених осіб. Ми спрощуємо деякі процедури щодо отримання статусу вимушено переселених осіб. Тобто, погодились з міграційною службою, погодились з Мінсоцполітики, що довідки, які видаються вимушено переселеним особам, їх треба максимально скоротити, вони не повинні бути, але замість цих довідок повинен бути працювати реєстр, який будуть заповняти ті ж працівники Мінсоцполітики. Нам треба запобігти, зробити якісь запобіжники, виставити, щоб під видом вимушено переселених осіб не попадали на наші території терористи, щоб не провокували, не розпалювали ворожнечу в центральній частині, в західній частині нашої держави. Ну, закони спрощують саму процедуру і отримання допомоги. Зараз я знаю, що 100% є проблематика з отриманням компенсації на житло, яке було задекларовано урядом. В цей бюджет ми втиснули, вибили чи запропонували міністерству, Кабміну 3 мільярди гривень для допомоги вимушено переселеним особам. Ми б хотіли, щоб ці гроші попадали саме до тих людей, які потребують цієї допомоги. Щоб ці гроші використовувались на компенсацію їхнього житла. Щоб не було зловживань в цьому напрямку. Можливо, для того потрібно створити якийсь спеціальний орган, який буде займатися. Ми розуміємо, що, можливо, цей орган потрібно створити тимчасово, оскільки зараз ця проблема є досить актуальною. Розпорушеність от відомств, по відомству тих питань, які стосуються переселенців, куди їм потрібно звертатися, можливо, от саме це і породжує певну кількість отих проблемних моментів, з якими їм доводиться стикати. Ще з початку окупації Криму
нами було запропоновано і внесено до парламенту щодо кандидатури віце-прем'єра з вимушено переселених осіб. Тобто мала б людина, яка мала б бути людина в уряді, щоб не критикувати весь уряд, яка несе відповідальність за ці напрямки. Тобто вона мала проводити робочі наради з Мінсоцполітики, з міграційною службою, іншими інституціями. Тобто вести ці питання? Тобто, щоб ми знали, до кого треба звернутися, щоб ми знали, що за цей напрямок роботи відповідає там Петренко, Шевченко або хтось інший, незалежно від прізвища і регалій. А так, в такому напрямку ведеться робота? Є зараз пропозиції, не лише пропозиції, конкретні вже? Пропозиції давно вже були подані, йдуть перемовини і з прем'єр-міністром, і ми апелювали, і просили до президента у нас на фракції. Питання на розгляді. Не хочу коментувати, тому що не знаю, як і в який спосіб, в який час воно буде розглянуто. Ще одним із підпунктів прав людини вказується і на проблемі свободи слова в Україні. Зараз багато про це говорять в зв'язку з тим, що досить агресивною є російська пропаганда, і багато на цьому питанні спекулюють. Як має виглядати це питання, зважаючи на те, що в плані дій Ради Європи конкретно ця проблема поставлена? Ну, Путін ніколи не буде воювати Україною лише військовим фронтом. Він воює з нами різними фронтами. Це в першу чергу медійний фронт, це економічний блок. Дуже добре запущена процедура пропаганди у нас в державі через свої медіа, через певні групи, прошарки і в тих же соціальних мережах, Фейсбук, інших, де чітко розпалюється ворожнече протистояння до української влади, до українського уряду. Ми зараз проголосували в Верховній Раді закон, який все-таки зупиняє показ і пропаганду російських телесеріалів. Я думаю, що все-таки це є тимчасовий крок. Коли два братні народи, український і російський, викинуть з себе ракові пухлини ненависті, і коли росіяни позбудуться найбільшої пухлини, це за прізвищем Путін, тоді, можливо, ця процедура буде поновлена, і ми будемо... Але щоб не стояло це в контексті, що йде обмеження свободи слова в Україні, як потрібно витримати оцю межу, щоб не скотитися дійсно до заборон, на яких, можливо, часто спекулюють, але щоб дійсно не вийти за межі? Ми не повинні обмежувати свободу слова, але повинні чітко розуміти, що ті, хто порушує і розпалює ворожнечу проти української влади, проти українського народу, їхня діяльність повинна бути врегульована в законодавчій базі, відкоригована, і вони не повинні працювати. Права меншин, наскільки врегульовано сьогодні це питання? Ну, в контексті також і кримсько-татарського народу, який сьогодні зазнає утисків на своїй батьківщині і змушені шукати. І загалом, от питання національних меншин, воно також стоїть одним із акцентів. На сьогодні це питання врегульовано? Ну, в нас, якщо говорити чесно, то Україна має досить непогану законодавчу базу щодо національних меншин. У нас немає протистоянь до певних моментів, допоки хтось не хоче скористатися тією чи іншою національною меншиною для того, щоб розпалити ворожнечу. Як один з прикладів, зараз таке відбувається на Закарпатті. Чітко певні царьки хочуть протиставити українському суспільству, що угорці хочуть більше автономії, хочуть прибрати до рук Закарпаття, хочуть, щоб в Закарпатті запанувала інша влада. Над цими моментами треба дуже ретельно працювати, повинна працювати Служба безпеки України. І такі перші паростки одразу вже погасити, щоб в нас не було наступного Луганську, Донецьку. Згадаємо, якщо б ми спрацювали правильно, наша Служба безпеки України, наші Збройні Сили в Луганську на початку зародження конфлікту, можливо, конфлікту не було. Можливо, він би перейшов якусь іншу стадію. Але коли було захвачено Луганське Служба безпеки України, управління, її будівля, тоді ж можна цей конфлікт було перевести, хоча б спробувати перевести в іншу стадію. Ну, дійсно, спекулятивний елемент є навколо нацменшин, це питання мови, на якому часу, зрештою, російської мови, ніби тут якісь утиски або ще більше переваг для цієї мови, там ще різні моменти. Наскільки я знаю, на правовому рівні ці питання зняті, є навіть про регіональні мови, там дозвіл, тобто настільки це все питання декомократично? Закон, який діяв про мови національних меншин, він і діє. Ніхто не забороняє мови національних меншин.
Я ще раз прикладом покажу, що в Закарпатті є декілька сіл, де проживає 5, 6, 10 національних меншин. І в школах ведеться навчання? Вони ведуть навчання на своїй мові, вони спілкуються, ходять на різні свята один до одного. І немає ніякої ворожнечі, якщо цю ворожнечу не піднімати, не розпалювати, якщо не провокувати конфлікт. Так і в інших регіонах. Румуни в Чернівецькій області почуваються досить добре. Вони не хочуть до Румунії, але вони хочуть, щоб з ними рахувалися, щоб їхні діти не забували їхні національні мови. Росіяни. На рівні права це вже дозволяється. Вийдіть на Хрещатик, зараз багато людей розмовляє російською мовою. Це при тому, що зараз пік патріотизму української мови. Ніхто ж їх не арештовує, ніхто не прищемляє їхні права. Тобто немає проблем з національними меншинами. До того моменту, допоки хтось не хоче це використати для певного звернення конфлікту. Як ви вважаєте, чому? От, я ще не всі акценти перерахувала, але хоча б із тих перерахованих, скільки ми маємо завершити розмову, із тих перерахованих акцентів, чому вони вказуються як елементи плану дій для України? Тобто деякі питання ще потребують конкретизації або певних акцентів, які ще варто зробити як на рівні права, так і конкретних організаційних питань? Ну, давайте підсумуємо нашу з вами сьогоднішню розмову. Тобто, вся світова спільнота каже про три акценти, які необхідні виконати Україні. Перше – це судова реформа. Тобто, ми повинні зробити перезавантаження судової гілки влади. Без перезавантаження судової гілки влади в нас не буде чесних рішень в судах. Наступний крок. Ми повинні зараз зробити моменти децентралізації. Тобто, підготувати законодавчу базу в такий спосіб, щоб після місцевих виборів дійсно було децентралізація. Тобто, якщо збираються місцеві податки і збори, вони, частина їх повинна залишатись на місцях, вони повинні бути трансформовані в освітлення, в комунікації, тому що комунікації, які будувались 80-100 років назад, це можливо зробити з місцевих бюджетів. І третій основний акцент – це питання порушення прав людини. Тому що, якщо Україна буде дбати і попереджати всі прояви порушення прав людини, тоді вся світова спільнота, європейська спільнота буде підтримувати нашу державу. Ми не залишимось наодинці з проблемою, яку ми маємо. Зараз в усіх європейських парламентах, у всіх світових парламентах говорять про Україну. Європа повинна зрозуміти, що краще зупиняти, і не краще, а вона повинна зупиняти агресію російську на сході, в Луганській, Донецькій області. Зараз ми боронимо кордони європейського простору. Я не боюсь про це говорити, я кажу це відверто, і це повинні зрозуміти європейці. Світова спільнота має зрозуміти, що Путіна треба зараз вгамовувати тут. Без посилення санкцій Путін 100% не перестане рахуватися з світовою спільнотою. Але від того, як наша українська влада буде працювати, як ми, парламентарі, депутати місцевих рад, уряд, президент будуть працювати, від того буде залежати, як нам буде допомагати ця світова спільнота. Валерій Пацка, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що були з нами. Залишайтесь з нами надалі. До побачення.